Великденькій суботи, то юдеї попросили Пілата, щоби переламали їм голінки і познімали з Христа. Отож, вояки прийшли і переламали першому голінки і другому, який був з ним розіп'ятий. А коли підступили до Ісуса і побачили, що він уже мертвий, то голінок не перебивали йому. Лиш один з вояків проколов йому списом бік. І потекла негайно ж кров і вода. І той, який бачив, свідчить те, і правдиве свідчення його, і він знає, що говорить правду, щоб ви теж увірили.